вечора в ефірі «Тема дня». 15 серпня на своїй сторінці у Фейсбуці віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко опублікував проект нового адміністративного територіального устрою моделі Київської, Тернопільської та Черкаської областей. На Тернопільщині планують створити 4 об'єднаних райони – це Тернопільський, Бережанський, Кременецький та Чортківський. Кількість проєктних об'єднаних територіальних громад складає 47. Більше про цей проєкт ми поговоримо з Олегом Валевим, заступником голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Отже, для чого саме зараз пропонують об'єднати Тернопільщину в 4 райони? Ну, по-перше, не зараз, а це питання обговорюється вже з 2017 року. В 2017 році ми область мали бажання попасти в одну з експериментальних областей щодо проведення адміністративно-територіальної реформи з відповідним процесом децентралізації. І ми готували спільно з міністерствами, які були залучені, Міністерство регіонального розвитку, Міністерство фінансів, освіти, медицини, ми готували перспективний план взагалі області. Тобто, як би вона плюс-мінус би мала виглядати в межах, там, не в межах, а в процесі якраз проведення цієї реформи. І ми презентували це все на дружбі, в СМТ «Дружба», на базі медичного інституту, нас за участю прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича і багатьох експертів. Тобто ми досить довго працювали над цим проєктом. І ми фактично презентували, де було запрезентовано 4 адміністративних райони. Так, ми виходили з позиції, перед тим, що була розроблена також стратегія в рамках Міністерства охорони здоров'я, тобто це 4 госпітальних округи. Ну, ми десь так приблизно розробляли приблизно і адміністративні округи, хоча воно десь, напевно, дуже мало дотичними є один до другого, але десь так ми від цієї бази відштовхувались. Звісно, що були прорахунки у відповідності до кількості населення, щодо економічного розвитку і так далі. По економії коштів, так, бо ми сьогодні розуміємо, що дуже багато у нас є адміністративних одиниць, мається на увазі органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади, де, в принципі, вже давним-давно потрібно проводити якісь оптимізації, відповідні прийняття рішень щодо тих чи інших кроків. І цю перспективу області ми презентували, там було в межах 4 районів та 36 об'єднаних територіальних громад. В межах 36 об'єднаних громад. Ну, це, знову ж таки, було плюс-мінус, тому що, звісно, що було б якесь відповідне обговорення, але по фінансово-економічних розрахунках, з урахуванням людського фактору, з урахуванням кадрового потенціалу, з урахуванням, ну, скажімо так, всіх тих показників, які необхідні для життєдіяльності громад відповідних районів адміністративних, ми презентували цей проєкт. Ну, нам тоді не вдалося попасти в цей проєкт, мається на увазі експериментальний, тому що, ну, в принципі, так, як і зараз, тому що треба дуже багато проводити законодавчих змін, і в тому числі і змін до Конституції. Чому саме 4 райони? Ну, дивіться, ми виходили з тої позиції, що, ну, я вже говорю неодноразово, що стоїть питання не тільки поділ самої території, так, говориться про відповідні повноваження. Тобто, хто які повноваження буде виконувати на ті чи інші території, адміністративні, так? І коли ми говоримо про об'єднання тих чи інших органів виконавчої влади в якісь ті структурні там філіали, чи підрозділи, чи відділи десь на якісь відповідні території, то ми розуміємо, що десь на ті, бо було спочатку запропоновано, ну, взагалі, було два експерти, це Колюшко і Ганущак, які пропонували різні версії поділу області. Ганущак пропонував 3, Колюшко пропонував 4. І це адмінрайони. Три – це які саме були? Кременець, Тернопіль, Чортків. Безбережан. Безбережан, так. А Калюшко пропонував Кременець, Бережани, Чортків, Тернопіль. І коли вже на карті, скажімо так, розглядалося питання щодо надання тих чи інших адміністративних послуг для населення, нас в трьохрівневому районі получалося, що виходило, що деякі населені пункти мали відстань до, скажімо так, центру адміністративного, так, майже 100 кілометрів. І це, в принципі, по методиці було трішки, ну, скажімо так, дискомфорт для населення. Тому десь була взята модель пана Колюшка, експерта. Ми її обговорювали і з паном Ганущаком. В принципі, він погодився на тих перших етапах, що так. І ми десь презентували цю, ну, погоджену. Ми, відповідно, погоджували всі свої кроки з Мінрегіоном, так, тобто, щоб це міністерство, яке відповідає за цю реформу. І десь ми презентували цей
процес. Зараз, фактично, я так розумію, підхід почався знову, тобто хвиля пішла знову, так? Ну, ми знаємо, з чим це пов'язано з відповідними виборами до органів місцевого самоврядування, і тому що вибори потрібно вже наступні проводити якраз в рамках вже цього процесу. Бо вже варіантів у нас нема, тобто у нас вже є одні, які працюють в міжбюджетному процесі, це об'єднані громади, правильно? Тобто напряму з Міністерством фінансів, так? А є і села, сільські ради, які отримують там кошти через відповідні, ну, обласну, районну раду і так далі. Тобто різні процеси формування що бюджету, що використання коштів, що утримання, різні адміністративні вимоги. Так? І тому треба або дозакінчити ту реформу і війти в процес виборів вже з повною реформою, тобто, або її повертати назад. Що зараз наразі неможливо вже. Тобто ми розуміємо, що перший етап – це було об'єднання ОТГ, а зараз, так би мовити, другий етап – реформи децентралізації. Ну, я вже казав, ми ще не завершили першого етапу, нам його треба дозавершити. Тільки за умови завершення першого етапу – це об'єднання, можливо, об'єднання в 4 райони? Ну, їх можна робити, в принципі, паралельно, але це, знову ж таки, вимагає досить серйозні внесення змін у закони, у законодавчі акти, створення нових відповідних законів, ну і, напевно, що зміни в Конституції. Тому що можна зробити це паралельно, тому що ми розуміємо, що райони, що, ну, якщо будуть районні ради, знову ж таки, тут все залежить від того, які повноваження будуть розподілені між гілками влади, тобто між виконавчими гілками влади, місцевими органами самоврядування. Тобто хто які буде виконувати функції, такі потрібно і створювати відповідні в тих адмінтеррайонах органи, так? Якщо ми розуміємо, бо кажу на початках, ну, та й зараз обговорюється дуже багато різних створення різних моделей, так, відповідальності. Тобто ще на стані обговорення цей проект, можливо, бути зміни не 4 райони, а більше, менше, чи це вже плюс-мінус остаточно? Ну, давайте почнемо з того, хто сьогодні має затвердити ті райони. Так? Тобто це, напевно, має бути затвердження якоїсь Верховної Ради, правильно? Тобто це мають бути відповідні зміни Верховної Ради. Хтось має подати ці зміни, значить, це має бути Кабінет міністрів України, правильно? Тобто на ту чи іншу пропозицію. Сьогодні ми бачимо 4 чи 5 областей, я вже точно не пам'ятаю. Ну, але це ж потрібно розробити всі 24. Так? Тобто, ну, тут дуже багато питань, на які є відповіді, але вони стоять зараз якраз перед. Будуть стояти перед новим урядом, перед новою Верховною Радою, як це впроваджувати, як це робити, якими темпами. Тобто, і, на мою думку, поки не провести цю реформу, виборів до органів місцевого самоврядування, в принципі, неможливо, ну, не потрібно проводити. І тому зараз цей виклик стоїть якраз перед новою владою, яка буде, напевно, тим питанням займатися, я так надіюся. Зараз пропоную переглянути коментар експерта Ігоря Гірчака. Ми підтримуємо ідею 4 районів Тернопільської області. Через що? Через те, що вже раніше була проведена чи почата реформа надання медичних послуг. Створені, розроблені карти так званих госпітальних округів. І, власне, на території Тернопільської області створено 4 госпітальних округи – Бережанський, Чортківський, Кременецький і Тернопільський. І логічно, щоб, скажімо так, межі госпітальних округів співпадали з межами майбутніх районів, бо вийде так, що є 4 госпітальних округи, а буде тільки 3 райони, і оцей Бережанський тоді госпітальний округ прийдеться якось ділити між двома районами. Тобто, ну, логіки немає. Тобто ми за те, щоб в межах Тернопільської області залишалося 4 райони. Перший ризик – це, власне, надання медичних послуг. Для чого це робиться? Фактично, в кожному з цих районів має бути створено а-ля нашої Тернопільської обласної лікарні. Тобто в кожному з цих округів, цих районів має бути лікарня, яка по функціоналу би надавала такі ж самі послуги, як Тернопільська обласна, ну, наближено. Відповідно, я не впевнений, чи в такий короткий час будуть знайдені ресурси для того, щоб такі госпіталі чи там лікарні організувати в Чорткові, в Бережанах і в Кременці. Друге – це може бути проблема передачі майна різного, тому що, скажімо так, кожна районна рада в тих районах, яких вже не буде, фактично має передати своє майно
або органу місцевого самоврядування. Якщо ці функції, які там надаються в тому чи іншому приміщенні, будуть передані органу місцевого самоврядування, то відповідно логічно, щоб і передалися і об'єкти, так, приміщення, яких ці послуги надаються, або передати новоствореному району. Ну, але я думаю, що якщо наші новообрані народні обранці пропишуть нормально всі законодавчі акти, які необхідно ухвалити, і всі ці, скажімо так, ризики врахують, то, в принципі, я вважаю, що процес мав би відбутися максимально швидко. Які ви вбачаєте ризики у реалізації цього етапу реформи? Ну, ризиків є багато, звісно, і... Може, повторюся, звісно, що при проведенні цієї реформи треба врахувати всі можливі виклики і ризики. І тут основне, щоб функції, ще раз повторюсь, функції, які будуть наділені тим чи іншим органом, так, вони повинні, перш за все, не пересікатися, а з другої сторони, відповідно, контролюватися. Так. Ми говорили вже, що була ідея про створення, переформатування адміністрації в префектуру, так, яка, в принципі, бо сьогодні органи місцевого самоврядування у нас, по великому рахунку, ну, не то, що не контрольовані, а функції контролю і нагляду за ними зняті з прокуратури, і, по суті, по великому рахунку, у них таке вільне плавання, так, вони приймають рішення деякі, які є, і протизаконні, і деякі нелогічні. І тому, десь, якщо ми говоримо про якраз цю реформу, то десь треба врахувати всі можливі бажання і органів місцевого самоврядування з їхніми відповідними можливостями, так? Ну і відповідно контроль і нагляд за тим органом місцевого самоврядування, тому що базовою для реформи, базовою є це органи місцевого самоврядування, тобто нижчого рівня, тобто це об'єднані територіальні громади. Тому, ну а від того вже далі походять інші ризики, так? Ми говоримо про освіту, ми говоримо про медицину, ми говоримо про навіть держбудконтроль, так? Який сьогодні, в принципі, дозволяє усім органам місцевого самоврядування, об'єднаним територіальним громадам відкривати у себе, але ми бачимо, що тільки Чортків і Тернопіль пішли в цьому процесі трошки далі, всі решта поки що не розуміють цього процесу. Тому є дуже багато, ну, скажімо так, їх є маса, так, але треба, і можливо, і не всі зразу будуть ті ризики передбачені. Можливо, в процесі вже самої реформи треба буде десь щось доузаконювати, десь щось доробляти. Ну, точно так само, як процес децентралізації починався. Так, ми знаємо дуже багато, які закони ще були прийняті під час цього етапу децентралізації, тобто об'єднання територіальних громад. І тому що були такі моменти, які були не передбачені в першочергових. Так, там, наприклад, навіть то саме об'єднання громад за межами районів. Так? Тобто, якщо якась одна з сіл, одна з громад хотіла війти до об'єднаної громади в іншому районі. Так? І досить довго в Тернопільській області цей процес був приторможений через те, що поки не внесли відповідні зміни в закони або не прийняли нові закони, це був процес приторможений. І так, і це, ну, один з прикладів, але це багато може бути таких варіантів, так, і ми розуміємо, що, можливо, не все зразу вдасться на ідеально на 100% передбачити. Але це над тим треба працювати, і я створена відповідна група при Кабінету міністрів України, яка тими питаннями займається, і десь вони сьогодні прописують, прораховують і подають відповідні пропозиції. Ми розуміємо, що саме на місці був розроблений цей проект. Саме робоча група з експертів з Тернопільщини розробляла територіальний поділ Тернопільщини. Ну ні, не так, тому що в цю робочу групу, ну, у нас взагалі при обласній державній адміністрації створена робоча група по децентралізації, так? Але коли ми говоримо про проект Тернопільської області, який ми презентували в 2017 році, то в цю групу було залучено дуже багато експертів всеукраїнських, так, я от вже перечисляв, навіть назвав фамілії, і крім того, були залучені відповідні міністерства, тобто це фінанси, Мінрегіон, МОЗ, МОН, тобто всі ці і експерти, і, скажімо так, і працівники міністерств були залучені в цей процес. Чому? Тому що ми підходили не тільки просто от територіально, так, поділ, а ми говорили про можливість фінансово-економічну, так, тої чи іншої громади утримувати себе. Так. Ми говорили про відповідне надання послуг, так, знову ж таки, це медицина, освіта. Ми говорили про ризики інших інстанцій, інших виконавчих гілів влади, які діють на території Тернопільської області. Так. Ми навіть співставляли карти от, при оптимізації наших виконавчих гілок влади, тобто мається на увазі структурних підрозділів, так вони накладаються, ну, наприклад, податкова є 11
відділень, так? Хоча в нас 17 районів, правильно? А лісомисливське господарство, лісгоспи, так, в нас їх є 6. Ну, я вже так по пам'яті, вже, можливо, десь помилюся, але плюс-мінус. Тобто і статистика, також відділи чи філії їхніх є також там не 17, а там 13, по-моєму, чи 9. Я вже точно не пам'ятаю. Тобто в майбутньому їх має залишити стільки, скільки буде районів. Тобто, так? Якщо ми говоримо про адміністративну одиницю як район, тобто то їх має там умовно залишитись 4 того, 4 того, 4 того, і це буде відповідна структура, яка буде надавати ту чи іншу послугу на відповідному цій чи іншій території. І коли ми, кажуть, це пропрацьовували, ми дуже багато було з нами людей, ми в тому числі і наше управління ДСНС ми також підключали до того процесу, і поліцію, так, ми розуміли, що якісь мають бути округи, так, де буде концентрація якогось відповідного органу, так, який буде контролювати той чи інший процес на тій чи іншій території. Дуже багато було різних людей, ми залучали, в тому числі ми брали питання ЦНАПи, так, Центр надання адміністративних послуг, як би вони мали виглядати от в тих от розширених районах. Тобто тут дуже багато людей працювало над тим процесом, над тою презентацією. Знову ж таки, я не хочу сказати, що це 100% ідеальний план, бо ще раз говорю, це виклик, який йде сьогодні. Так, наша модель сьогодні децентралізації і адміністративно-територіальної реформи, вона не є якась взята звідки з конкретної одної країни, так, умовно, там, чи з Франції, чи з Польщі, чи з Німеччини. Це субстанція зі всіх взяти там плюс-мінус найкраще і розроблена отака стратегія. Тому десь сьогодні ми розуміємо, що це треба робити однозначно і бажано чим скоріше. Так. Для мене особисто реформа децентралізації – це базова реформа, з якої треба все починати. Тобто вона має передбачити в себе об'єднання територіальних громад, а далі вже всі решта принципи, які повинні йти за нею, вона як похідна. Всі решта йде як похідне, так, від тої базової реформи. Тому треба це робити чим скоріше, але звісно, що треба враховувати всі ризики і по максимуму їх знімати, і для того, щоб ми безболісно війшли в цей процес. Ну, а звісно, що я думаю, що все ж таки якісь будуть, як то кажуть, нюанси, які треба буде в процесі ще довиправляти. Хоча вона необхідна. По-перше, вона дасть досить серйозний фінансово-економічний розвиток наших територій, наших громад і взагалі в цілому Україні. А чи брали ви до уваги той момент, що багато людей залишиться без своїх робочих місць? Звісно, що брали. І тут сьогодні таке питання. От ми маємо приклади наших вже районів, так і об'єднаних громад. Ну, я, напевно, нікого не здивую, сьогодні вже не секрет, що проблема в органів місцевого самоврядування сьогодні з кадрами є, особливо в об'єднаних територіальних громадах. І якраз об'єднані територіальні громади мають можливості власних надходжень, власних накопичень піднімати ту чи іншу заробітну плату для тих чи інших спеціалістів. І в нас дуже багато в районах, з районних адміністрацій перейшли спеціалісти працювати в об'єднані територіальні громади. Чому? Ну, по-перше, вища зарплатня. І там, ну, і цікавіша робота, по великому рахунку, так. І тут ми розуміємо, що десь хтось, можливо, і втратить свою роботу, так. Ну, але мені здається, що, на мою думку, це якраз дасть можливість відфільтрувати висококваліфікованих працівників, які будуть, на яких запит буде завжди, так, на ринку праці, особливо в адмініструванні, так, особливо в роботі об'єднаних громад. І дасть можливість іншим десь себе перекваліфікувати, десь знайти себе в іншому, тому чи іншому процесі. Хоча сьогодні, я ще раз повторюсь, у нас дуже велика проблема кадру щодо в органах місцевого самоврядування. Це, перш за все, начальники фінансових управлінь, навіть начальники житлово-комунальних господарств і так далі. Тобто це ряд спеціалістів, які сьогодні затребовані на ринку праці, особливо в органах місцевого самоврядування. Якщо говорити про процес об'єднання в громади, який відсоток населених пунктів Тернопільщини зараз є в громадах? Населення у нас більше 56%, території майже 46%. 46%, тобто 54 ще залишились? Ну, зараз я вже точно, можливо, цифру вам не скажу. Чому? Тому що у нас от буквально за останні декілька місяців пройшов процес до об'єднання. Ну, скажімо так, більше 50% у нас вже в об'єднаних територіальних громадах. На карті ми бачили, що вже зафіксовані межі районів, як би вони мали проходити. І припустимо, якщо одне село з іншого району захоче доєднатися до громади, яка знаходиться в іншому районі, чи таке можливо? Чи можливо змінити ще ці межі по селах? Дивіться, ви мені даєте те запитання, на яке я вам не дам відповіді. Чому? Тому що я не бачу ще цієї нормативної бази, яка би дала можливість сформувати ті райони.
Тобто, яка буде сама процедура затвердження цих районів, ще поки що невідомо. І як вона буде проходити. Тобто, якщо вона буде спущена на низ щодо обговорення, так, хоча, на мою думку, це гірший варіант, тому що, якщо ми тут зайдемо в полеміку, особливо, ми бачимо вже об'єднані громади, так, що ми добровільність дала можливість постворювати такі об'єднані громади, які сьогодні на не спроможні себе ні утримати, ні вирішити ті чи інші питання на своїй території. І якщо це спустить знову ж таки на місця до обговорення тих районів, мені здається, ми зайдемо в досить в глухі дебрі обговорення. Дуже багато знайдеться активістів, які будуть це відповідно критикувати, скажуть, що це все не потрібно і так далі. І так далі. Мені здається, що це все має прийти наверху і десь затвердженням, напевно, або на Кабінеті міністрів України, або, можливо, Верховною Радою. Тобто, це має пройти все наверху. Питання того чи іншого населеного пункту, того чи інший район, не готовий вам відповісти ще раз, скажу, бо не бачу бази, але тут я думаю, що обговорення могли би бути. Якщо ми говоримо про якісь один чи два населених пункти. Так? Якщо ми говоримо взагалі про стратегію, то це треба зробити наверху і просто спустити на низ, показати, що так ви, хлопці і дівчата, йдете на слідчі вибори до органів місцевого самоврядування. Якщо говорити про примусове об'єднання в громади, від чого воно залежить дата оцього примусового об'єднання? Доки можуть добровільно об'єднатися громади, села? Закон сьогодні діє. Я тут також не можу щось коментувати в зв'язку з тим, що закон сьогодні діє про добровільне об'єднання, що ніхто не припиняв. Яке буде бачення Верховної Ради новоствореної, ми побачимо. Думаю, вони дадуть якийсь меседж від себе. Тобто, чи вони припиняться до 1 січня, чи вони взагалі це припинять, так? Чи вони дадуть можливість до 2020 року формувати об'єднання. Тут зараз невідомо, чому. Але закон сьогодні працює про добровільне об'єднання, і його ніхто не відміняв. Чи є ймовірність те, що реформа децентралізації так і залишиться на цьому першому етапі об'єднання в громади? І що може бути, якщо так і залишиться? Знову ж таки, коментувати майбутнє я наразі не хочу. Чому? Тому що не знаю розуміння і бачення того всього, які будуть процеси відбуватися зараз при створенні нового парламенту, при створенні нового уряду. Те, що було прописано в концепції реформи попередньою владою, так називаємо, то до 2020 року, до виборів в жовтні місяці, ті, що передбачені Конституцією, до органів місцевого самоврядування, всі кроки повинні були бути завершені. Тобто реформа повинна вже була війти, закінчитись, так? Мається на увазі, вибори до місцевих органів самоврядування був остаточною датою, останньою датою щодо реформи. Який зараз, ви бачите, ідеальний сценарій розгортання того, щоб завершити реформу децентралізації? Знову ж таки, ідеальний сценарій – це той, що був розроблений Мінрегіоном, який був затверджений всіма нашими групами з кожної області. І ми це на рівні України було затверджено при Мінрегіоні Кабінету міністрів України. Тобто це був, на мою думку, це був нормальний ідеальний план, який би якраз передбачав ці всі процеси до виборів місцевих самоврядувань. І на завершення. Що дає створення 4 районів для пересічного жителя нашої області? По великому рахунку, просто для пересічного жителя, це просто надасть можливість і комфортність покращення якості надання адміністративних послуг. Зменшення підписів чиновників, зменшення бюрократичної цієї всієї системи. Так? А в принципі, більше як такого нічого. Єдине, що для загального, в загальному для області, це серйозна фінансова економія, тобто на витрати чиновників, так? Що дасть збільшити місцеві бюджети, передачі відповідних повноважень, органи місцевого самоврядування, громади будуть мати відповідно більші ресурси для реалізації тих чи інших проєктів, інфраструктурних, наприклад, так, чи інших, скажімо, любих, які вони будуть мати можливості впроваджувати в життя. Щоб просто хтось відчув якісь шалені зміни для простого пересічного жителя, я думаю, що не відчують. Але покращення, звісно, що буде. Це однозначно, тому що При зменшенні кожного інституту, так, інституції якоїсь, там органу місцевого самоврядування, чи там виконавчої гілки влади, чи то, людина має швидший і більший доступ до надання адміністративних послуг. Ми вже побачили це ЦНАПи, так, сьогодні вже ЦНАПи працюють. В деяких органах місцевого самоврядування вони просто шаленими темпами збільшують кількість надання послуг, так вже нас до 300 доходить. А для людини це саме простіше, бо ти прийшов, написав заяву, подав все, і питання закінчено. Тому, поділ надання цих адміністративних послуг, тобто по функції повноваження, це буде основним з напрямків якраз при поділі і баченням при поділі якраз цієї адмінтерреформи.
От і ще одне запитання: чи в рамках реформи децентралізації запланована зміна об'єднання, доєднання областей саме? Ну, дивіться, при тій концепції, яка була розроблена, план на реформу, не було передбачено ніяких змін областей. Як зараз буде, також нам невідомо. Так? Тому ми будемо бачити це все в процесі роботи. На мою думку, це не потрібно, але якщо, можливо, експерти, фінансисти, міністри, заступники і так далі, покажуть, що це буде покращення, тобто це дасть можливість розвитку того чи іншого регіону краще, то мені здається, потрібно це робити. Якщо це буде дійсно доказано, що це дійсно так треба. Але якщо той план, який був, то в принципі він не передбачає. Тому я не бачу тут поки що ніяких застережень, але будемо бачити все в процесі. Дуже дякую вам за розмову та роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях був Олег Валов, заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. До побачення. До побачення.